Щойно ракети вразили центральну частину міста. Будівля міськради, будівля палацу праці, житлові багатоповерхівки. Центральна частина є руйнації. Рятувальники на місці, працюємо. Завдано руйнації житловому будинку. Люди просять про допомогу. Рятувальники зараз на місці. Ми працюємо, обстежуємо кожну оселю, виводимо людей. Така ситуація зараз у дворі. Це звичайний житловий будинок. Рятувальники зараз проводять пошук, повідомили, що у будівлі маленька дитина потребує допомоги.